Кожна друга будівля в Європі була збудована до 1975 року. Гарна архітектура приховує непривабливу правду. Це виглядає як звичайний ремонт, але насправді йдеться про науковий експеримент, мета якого – перевірити ефективність нових ізоляційних матеріалів. Ці будинки датуються періодом, коли на такі параметри, як енергоефективність, енергоспоживання і викиди у повітря, не звертали належної уваги. Саме тому сьогодні важливо модернізувати теплоізоляційні системи європейського архітектурного спадку. Настав час інновацій і енергетичної ефективності. Ретрофіт дell'involucro degli edifici. Науковці дослідницького проекту розробили новий ізоляційний матеріал для старих будинків. Його використовують як для фасадів, так і для стін і інтер'єру. Ізоляційний матеріал виготовлений з трьох шарів поліефірних волокон. Вважається, що він має найвищу теплоізоляцію. Ось ще один тип матеріалу. Він виготовлений лише з одного шару волокон та шару тканини. Polyester fiber, and it has two textiles on both sides. І нарешті третій тип матеріалу, найдешевший, виготовлений з вулканічного скла – перліту. Він товший і має вищу теплопровідність. Дослідники протестували усі три матеріали на старій будівлі, що належить Міланському політехнічному інституту. Її збудували у 1965 році. Для експерименту внутрішні стіни усіх кімнат вкрили ізоляційним матеріалом та прикріпили на них спеціальні сенсори. Сенсори вимірюють температуру, вологість і напрямок руху теплого повітря у трьох різних місцях – на зовнішніх стінах будівлі, у порожнині стіни і зсередини. На зовнішніх стінах також вимірюється рівень радіації і швидкість вітру. Таким чином ми можемо вирахувати обсяги тепла, які будівля зберігає в залежності від ізоляційного матеріалу. Зібрані дані допомагають нам створювати математичну модель поведінки різних матеріалів у різних погодних умовах. Параметри стандарт, diciamo così, le prestazioni delle soluzioni. Ця італійська компанія виробляє ізоляційні рішення для модернізації фасадів. Інновації дослідників незабаром можуть стати частиною класичних будівельних наборів. Ринок готовий до цих товарів, вважає керівництво компанії. За останні роки ми побачили чимало доказів того, що модернізація фасадів старих будівель – це новий динамічний сегмент ринку. Ми оптимістично дивимося у майбутнє і покладаємо сподівання на ці інновації. Credo che le prospettive di mercato siano sicuramente. Дослідники запевняють, що з моменту фінальних тестів до повноцінного виходу нових ізоляційних матеріалів на ринок потрібно не більше 4 років.